Бібліотека українського воїна – благодійна акція, яка протягом декількох років забезпечує наших захисників україномовними виданнями. У рамках цієї ініціативи небайдужі українці нещодавно знову зібрали книги, які згодом передадуть пораненим бійцям, котрі лікуються у військовому госпіталі. До цієї акції «Бібліотека українського воїну» активно підключилися наші читачі, наші добрі волонтери. Це Мукачівський книжковий клуб, які нам допомагали збирати літературу, підбирати певні книжки різного жанру, щоб ми могли спакувати таку невеличку посилку, відправити хлопцям для підтримки бойового військового духу. Книги є безсумнівно важливими для українських воїнів, адже допомагають військовим трохи відволіктися від буденних реалій війни та дають сили продовжувати захищати кордони нашої країни. Для воїнів, які потрапили в госпіталь, які отримали поранення, для проведення дозвілля, для того, щоб вони трошки відволіклись від тих реалій, в яких вони були. Ну і для підтримки морального духу, щоб вони відчували, що ми за них пам'ятаємо, вони нам потрібні. Ми хочемо підтримати їх всіма можливими способами. Тому ми сподіваємося, що такими маленькими кроками ми зможемо їм хоча б створити гарний настрій. До благодійності були залучені не тільки закарпатці, а й жителі з різних куточків України. Брали участь різні люди різного віку, тому що мені телефонували і молоді люди, і старші, і так само деякі були з переміщені особи. Тому мені здається, що багато хто захотів взяти участь, і багато різних людей долучилося. Не тільки, наприклад, ті, які часто ходять в бібліотеку, а ті навіть, які хто просто у Фейсбуку побачили пости, так само захотіли щось принести. Книги зібрані під час проведення акції різних жанрів, авторів та часу, щоб кожен знайшов собі те, що подобається. Критерій, за яким здійснювали відбір, було небагато. Головне, щоб книги були в новому стані та україномовними. Десь близько 60 книг різних жанрів. Тут є класика української літератури, Франко, Шевченко, тут є сучасні автори скандинавські, наприклад, тут є переклади таких міжнародних видань, відомих, Агата Крісті, наприклад. Тут є поезія, тут є Бруно Фореро для душі, такі притчі. Історичні романи, тобто, в принципі, кожен, я думаю, зможе щось знайти для себе, що принесе йому задоволення. Організатори збору закликають всіх небайдужих долучитися до акції, адже в такий нелегкий для країни час тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати ворога, воюючи кожен на своєму фронті.